Задля розвитку туристичної галузі краю, створення унікального продукту, який приваблюватиме все більше гостей з наших областей та країн, Закарпаття працює над реалізацією проекту «Глемпінги. Створення ексклюзивного туристичного продукту». Участь у проекті беруть 4 області – Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська та Донецька. На території області його реалізують у межах Національного природного парку Синевир. Перший етап цього процесу – відбір місця для розміщення глемпів. Планується, що всього тут вдасться встановити 9 об'єктів. Із них 8 туристичних та 1 адміністративний. Про це повідомив на своїй сторінці в Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький.